Приглашаем на сцену талантливого автора и исполнителя, чьи песни давно стали популярны во всей Гагаузии. А с недавних пор уже звучат в эфире республиканских радиостанций, таких как Радио Молдова УНО. Федор Гайдаржи с песней «Чемью рту». Сердце зла, чемью на ему сана, чемью хлеба и дела, чак без метра пригласал, салы чак ползун. Чиник до майда, чиник до вачадуда, писаний сам бутлер. Я покликла ти не за, хей берлій карамуста, вичерпла шарапапер. Джамим десика сабам, щену це пілів добрам, ноги місцеєї день. Стиклю сларку почали, випади чой нали, ще тільки часи жанар. Ще до мене санар, чому хліво не джула, чак ти смит не ти болсун, соли чак болсун. Не ти зайдю до печір, і замки ці сей я ша сын шатрилий лар. Я ша рапчалий сенар, до слари на сай сенар, а на сын для Жанин дай сика сапам, ще на цепі не добра, нові веселєї день. Серде слар позвучали, ми тоді чой нали, ще тільки часи джанна. Ірю пірки кусом, попродай дні кусом, мали гезе і ще сім, шарчики сім. Ще не так і дняки є. Хай до сларку і рали, і сани да кутлими, Аллах там і злотими. Джамін дайся касапам, ще на цепі він добра, ноги веселєї день. Себе сларку вжали, ми та вічої рали, ще тільки часи джанар. Ейл береги досу, софра дай кейдосу, малый гезерище сын, шарапчик не сын. Чену найми сана, чену хлебо и джула, чаки сметли кейдосу, салы джаку сун.